Просто про складне сьогодні в топ-темі. Я Віталій Ковала. Вітаю вас. Американський бізнесмен Джордж Сорос, який заснував декілька міжнародних фондів, готовий профінансувати українську міліцію та Міністерство внутрішніх справ. Більше того, головний правоохоронець області Дмитро Загар'я свого часу заявив, що Львівщина готова стати тим пілотним проєктом для фінансування цього. Більш детально про ймовірні інвестиції в правоохоронні органи, тим більше, що це є не українець, це людина з-за океану, так? А також, чим живе сьогодні міліція, про довіру до міліції. Так, спробуємо розповісти разом із начальником штабу Головного управління Міністерства внутрішніх справ України Львівської області Юрієм Гладуном. Я вас вітаю. Доброго дня. Юрію, спочатку про інвестиції американців, так, потім про українську, зокрема, львівську міліцію. Отже, що це за Суарес? Так? В що він готовий вкладати кошти? Для чого він повинен це робити? І чому Львівщина готова стати тим пілотним проєктом? Невже в нас так все погано? Знаєте, принаймні, що знаєте на теперішній момент, бо ніяких домовленостей конкретних наразі ще немає, правильно? Знаєте, Віталію, я би хотів почати, напевно, з нас. Починайте з вас. Чи ми самі до цього готові? Не будемо говорити про якихось міфічних осіб, які готові нам допомогти. Перше запитання до нас самих. Чи готові ми мінятися? Звісно, так. Я вважаю, що назрів час, і ми це зобов'язані зробити. Тому що якщо ми цього сьогодні не зробимо, то в нас немає майбутнього. Звичайно, що ситуація сьогодні така, що, можливо, без зовнішньої допомоги ми самі це не зможемо так професійно зробити, як би хотілося. Ви говорите про фінансування? Так. Що вам відомо про цей проєкт? Наскільки він реальний? Мені дійсно дуже багато відомо, тому що я брав участь в підготовці самого проєкту і підготовки наказу, який підписав міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Являюся також заступником комісії, яка веде цей проєкт. І думаю, і буду приймати активну участь для того, щоб цей проєкт відбувся. Більш детально про сам проєкт. Скільки це коштів? Що саме готовий фінансувати Сорос? Я би хотів, можливо, показати документи, щоб ми не говорили якісь, віртуальні речі, а показати. Тільки так, буквально коротко. Да, дійсно наказ. От наказ міністра. Та. Він підписаний 1 липня. Та. Це він в такому оригінальному варіанті. Бачите, тут ще навіть віза є. Який включає в себе, перше, це створення комісії і затвердження комісії, в яку очолює керівник головного управління Дмитро Загар'я, і в яку входить як працівники міліції, також експерти, громадськість, вчені. Зокрема, це і Мартиненко, директор центру досліджень. Давайте склад ми не будемо перечислювати. Добре, 13 чоловік – це є склад комісії. В наказі передбачено 7 напрямків. Так. І кожен напрямок буде окремо робоча група. Тобто буде 7 робочих груп, які будуть давати результат по цим напрямкам. Скажімо так, яким чином вона виглядатиме після фінансування, після реформування, наразі невідомо. Відомо. Яким чином? Скажіть, будь ласка. Що ми зараз маємо? Розкажіть, яким чином виглядає міліція в майбутньому. Ми потім більш детально це розберемо, але от що, власне, цим проєктом хочеться досягти? Скажу в трьох словах. Будь ласка. Перше, у робочій групі повинні вивчити три речі. Це нормативну базу, яка є і яка повинна має бути, дати пропозиції. Друге, функціональність самих правоохоронних органів. І третє, скільки потрібно на це коштів. Відповідно, буде зроблено і соцдослідження, щоб мати базис, на чому ми стоїмо, і виробити напрямки, що ми хочемо досягнути. Зрозуміло. Тобто конкретики небагато, так? На ваш погляд, Україна – це поліцейська держава на сьогодні? Це міліцейська держава. Сьогодні, що ми хочемо змінити, це свідомість правоохоронців, так, щоб з каральної машини, яка обслуговувала державу, це була яка машина, була, яка... Яка була, приватним охоронцем деяких осіб. Не заперечую, але це була, не хочу сказати, група людей, а це була державна така, державне підприємство, яке обслуговує населення з точки зору безпеки. З точки зору безпеки. Давайте трошечки в цифри, та? Зануримося. В Україні більше 350 тисяч правоохоронців. Ну, це не точно чи не точно? Ні. Ну, кажіть, скільки? Давайте я спочатку свою статистику, потім ви свою. Давайте. Тобто, на 100 тисяч населення 780 міліціонерів. На 1 тисячу населення це є 8 міліціонерів. Подібна практика з-за кордоном, Європа, Америка, це є 2
2-3 людини, тобто 2-3 правоохоронці на 1 000 населення. Тобто, фактично, в нас правоохоронців в 3-4 рази більше, ніж потрібно. Для чого така велика кількість правоохоронців? Це при тому, що відсоток довіри населення до правоохоронних органів до 1%. Тобто, якщо взяти півмільйона людей, то з цих півмільйона людей лише одна довіряє правоохоронним органам. Да, я чув такі дослідження. Хоча різні компанії робили різні дослідження, я цілком погоджуюся, що довіра до органів міліції є дуже низькою. В відсотках це говорити сьогодні важко, але якраз це соцдослідження починає проєкт, який було зроблено на протязі місяця-двох, дасть реальну картину, що ми маємо сьогодні у Львові. Більше того, дослідження буде не тільки, що хоче населення від міліції, а буде ставитись питання, яким чином міліція це може забезпечити. І це дуже важливо. Яким чином? Стосовно кількості працівників, так. В цю цифру входить також навчальні заклади системи МВС. Нацгвардія, яка сьогодні є, яка зараз переформатовується. В цю цифру входило і тоді співробітники також правоохоронних органів Кримської автономної. Тому ця цифра зараз є набагато менша. Але я вважаю, що реформатування потрібно, але перше треба вивчити, як саме. До речі, яка кількість правоохоронців поїхала в Крим захищати українців? Саме зі Львова, з Львівщини, в Крим. В Крим. Ну, не обов'язково в Крим, чим, я перепрошую. Спочатку в Крим, тепер Луганськ, Донецьк. В Крим наші працівники не виїжджали. Так. А на сході України вони зараз присутні, в даний момент знаходиться 64 працівники. Чи це правда, що близько сотні людей так відмовилися туди їхати? Можливо, більше цифри, я не знаю. Поясню ситуацію. Дійсно, відмова працівників спеціального батальйону міліції була, але в першу чергу це було на самому початку, коли не було достатньо матеріального забезпечення. Зараз ці проблеми ми вирішуємо. І от буквально 2 числа була чергова ротація, де люди поїхали повністю в екіпірування. Угу. Що з екіпіруванням, з харчуванням? Ми забезпечуємо наших людей. Відповідно, харчуванням. Тобто міністерство забезпечує? Ну, міністерство нас, а ми відповідно. Зрозуміло. Повертаємося до реформи міліції. Фактично планують, от реформовуючи міліцію, так, якщо все буде гарно, планують зменшити кількість працівників МВС з 780 до 100, так? До 150 правоохоронців на 100 тисяч населення. Це фактично кожного 5-6 треба буде звільнити. Чи готові правоохоронні органи сьогодні до цього? Я не знаю, звідки у вас ця інформація, але хочу сказати, що експеримент, який проводиться у Львові, дасть після закінчення якісь результати. Це буде в листопаді. Чому саме Львів, поясніть? А це дуже легко пояснити. Кажіть. Сьогодні громадськість Львівщини найбільш вимоглива в цілому суспільстві України до змін. І вона ставить вимогу перед державними органами. І тому керівники сьогоднішніх державних органів бачать, що тут є такий сприятливий ґрунт для проведення реформ. Угу. Тому і Львівщина. Зрозуміло. Які сьогодні фінансові можливості в правоохоронних органах? Так? От, давайте, от, яка зарплатня в правоохоронця і на яку зарплатню вони були б готові працювати так, аби дійсно захищати людей на вулиці? Наскільки вони готові, на яку суму, мені важко сказати. Враховуючи економічну ситуацію, треба брати середню картину, яка є в Європі. Угу. Тобто, скупобільну спроможність взагалі. Ну, грубо кажучи, скільки міліціонер зараз заробляє? Звичайний міліціонер, який ходить, патрулює біля там по вулицях Львова. Найнижча зарплата сьогодні складає 1800 гривень. Це патрульний працівник, який приходить тільки в міліцію, або лейтенант міліції, який випускається з навчального закладу. Угу. Далі, по мірі його росту, просування по кар'єрній драбині, відповідно, в займаної посади, він отримує збільшення заробітної плати. Тобто в середньому зарплатня десь орієнтовно, напевно, 3 тисячі гривень, так? 3-4? Ну, думаю, що можна вважати так. Середній склад, 3 тисячі вже мають такі, які прослужили там вже 10 років, це вже майори. Ага, так. Це вже дуже круто вважається. Да, це вже так. Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, на яку суму вони могли розраховувати так після реформування міліції, аби дійсно справлялися зі своїми обов'язками? Ну, якщо брати, що ціни в Україні і Європі приблизно в еквіваленті там взяти до євро однакові, то я думаю, сьогодні це мінімум мав бути 500 євро і десь так біля 1500 євро. Угу, зрозуміло. Якщо в еквіваленті, відповідно. Які, на ваш погляд, ще зміни потребує міліція, так? Можливо, якісь технічні оснащення? Розкажіть, будь ласка, що маємо зараз, так? І що ми би хотіли мати в майбутньому? Ну, в першу чергу, я би казав, що зміни повинні бути тут. Так. І тому потрібне навчання, щоб змінити менталітет правоохоронців. Що їхня основна задача – це допомагати конкретній людині. Прийшла людина з допомогою, звернулася –
цей працівник зобов'язаний задовольнити її потреби в безпеці. Це основне завдання. І це треба пом'яти свідомість. На це потрібно трошки часу. Звичайно, повинні бути курси, звичайно, треба створити умови. Друге, це є матеріальне забезпечення. Якщо працівник міліції думає, як йому забезпечити своє робоче місце, це є неправильно. На сьогоднішній день ми, на жаль, отримуємо тільки грошове забезпечення, тобто за зарплатню. Технічні якісь удосконалення на сьогоднішній день не проводяться, тому що це потребує кошти. А якщо вертатися те, що було в Нічнігіву, я думаю, що це предмет окремої розмови. Якщо маєте час, ми обов'язково до цього дійдемо. Скажіть, будь ласка, ви чекаєте безпосередньо на фінансування з боку інших країн, чи готові якось інтелектуально і так запропонувати щось своє? Якісь, можливо, напрацювання, чи співпрацюєте з Грузією? До речі, в Грузії зараз просто шалена так, довіра до міліції. Так, що Грузії... їм вдалося зробити? Просто фантастично. Довіра до міліції, я би сказав, не в відсотках, а в відношенню до органів, так? В Грузії довіра на третьому місці після церкви, після армії і відповідно церкви. Я думаю, що ми можемо ставити перед собою такі завдання, але намітити шлях. Шлях настільки має бути зрозумілим для кожного, як для керівника, так і для самого нижчого рівня, щоб вони плавно йшли. І тому оцей план, який підготовлений, він готувався більше місяця. Було дуже багато дискусій з громадської сторони, з органів внутрішніх справ, де план абсолютно реальний. Спочатку не було колонки фінансового забезпечення. Ми домоглися, що проставлена колонка, і відповідно Сорос озвучив, що готовий профінансувати, наприклад, соцдослідження. Як провести соцдослідження? Треба скласти питання, дати людям зарплату, щоб вони провели це. Відповідно, обробити результати. Це час і, відповідно, кошти. А є якась конкретна, якщо не конкретна сума, так, яку готові вкласти? Я про це не знаю, я не фінансую. Не фінансуєте? Я маю на увазі, можливо, знаєте, про яку суму ведеться мова. Я хочу забігти вперед, відкрити маленьку таємницю. 17-18 липня, буквально наступному тижні, планується приїзд як членів експертної ради. Це в Києві, так? Чи сюди? Це у Львові. У Львові. Звичайно, ми ж експеримент робимо у Львові. Та. Для чого нам там? Та. І, відповідно, на два дні з'їдуться тут члени комісії, експертної ради і у цих робочих груп для того, щоб озвучити вже конкретні речі. Угу. І я впевнений, ми вас запросимо для того, щоб висвітлити повну картину, до чого ми прагнемо. А чи є, принаймні, розуміння, для чого це робить Сорос? Я не знаю, для чого це робить Сорос, я знаю, для чого це робимо ми. Ми це зрозуміло. Але для чого йому інвестувати? От саме от в Україну, зокрема, Львів. Треба його спитати. Треба запитати, так? Скажіть, будь ласка, стосовно технічного оснащення, я ще хотів би повернутися. От, починаючи від автомобілів, зброя, значить, та ж амуніція для правоохоронних органів. Чого вистачає, чого не вистачає? Знаєте, я би хотів почати, можливо, з іншої сторони. Починаю. Що очікує населення? Населення, вперше, очікує швидкості реакції на звернення. Так. Наприклад, в Європі, там, в Польщі є один з критеріїв роботи міліції, можливо, самим основним – час, за стільки міліціонер відреагує на звернення на телефонний дзвінок 02. Який це 102. Час? Коли ми вивчали досвід в Кракові, от представники їздили з краківської поліції до нас, до Львова, наші хлопці з міського управління, відповідно, відвідували Краків, то середній час в Кракові був до запровадження централізованого управління нарядами півгодини. Їм вдалося зменшити це вдвічі. Це буквально до 15 хвилин, де би ти не позвонив в місті, наряд приїжджає. Який цей час в нас? В нас час навіть більший. В нас час може бути і до години часу. Чому? Тому що немає централізованого управління нарядами, немає GPS-навігації, немає відеокамер, які би могли... Я перепрошую, машин немає. Елементарного. Якщо б я говорив, скільки в нас прикриття, можливо, цю цифру не варто озвучити, прикриття в нас є досить низеньке, але є певні речі, які ми можемо похвалитися. Скажіть. Нам допомагає громадськість. Наприклад, варта один, яка б мала активну участь під час подій, яка користується Zelo на смартфонах, яка спілкується між собою. Ми тепер зробили спільний проєкт разом з ними. Ми запропонували поставити програму Zelo на чергові частини. Тепер ми чуємо їх, вони чують нас. В разі чого їм потрібна допомога, наш черговий, чуючи, миттєво відправляє туди наряд міліції. Або навпаки, людина звернулася, що вкрали машину, або десь пограбували. Так. Наш черговий оголошує для всіх, що сталася така-то біда, і хто перший побачить,
описи злочинця, чи той автотранспорт, він може повідомити нас для того, що ми швидше реагували. До речі, вистачає відеокамер по місту, аби десь краще фіксувати злодіїв чи викрадачів? Знаєте, проєкт, який ми готували ще кілька років тому назад, передбачає встановлення порядка 800 камер в місті. Було таке, тому і питаю. Так, на сьогоднішній день вони 24. Звичайно, кардинально не вистачає. Тобто з 800 поставили 24 камери? Так, на жаль, так. Я зрозумів. Ви казали, що реформовуючи міліцію, міліціонер, перш за все, повинен реформуватися тут. Чи щось зміниться в плані спілкування із затриманими? Ми знаємо дуже такі негативні наслідки, так? Це і пальці між дверима, це, я перепрошую, і побиття по ниркам, по голові, по п'яткам. Це місця, де найменше видно синців, так? От в цьому плані, яка ситуація, так, і яким чином будете відбирати європейський досвід? Пам'ятаємо і випадки смертей в відділках. Ну, я не говорю про Львівську область. Я би хотів все-таки говорити про Львівську. Давайте я хочу сказати, ми знали такі випадки. Як ви кажете? Ми знали, такі випадки. В Львові за минулий рік, не говорячи про вже цей, таких випадків взагалі не було. І це, можна сказати, серйозним поступом для того, щоб дотримуватися прав людини. Відповідно, застосування технічних засобів в тих же самих чергових частинах, в тих же самих кімнатах затриманих, де є відео, не дасть можливості нікому порушити. Як самим працівникам міліції, так і самим затриманим. Він ж може жалітися, що його били, отримати санкції десь в іншому місці. А якраз камери відеоспостереження не дадуть цьому, дадуть можливість запобігти таким речам. Ну, правда, це вже судова система. На ваш погляд, тут кожен п'ятий незаконно засуджений. Ви знаєте, новий кримінальний процесуальний кодекс якраз дає можливість в суді вирішувати спори. І якщо людина була незаконно затримана і не доказана його вина, в суді цю справу просто закривають і, відповідно, людина не несе покарання. Це доказується в судовому процесі. Далі говоримо про реформування, так, львівської міліції. Знову ж таки, чи готові ми до цього чи ні? Що таке міліція в Європі? Це статний, високий, так, десь орієнтується в законах, натренований, потужний досить міліціонер. В Україні це може бути, і дозволити собі бути десь і огрядним, і десь не орієнтуватися в законах, так? Далі, в Європі поліцейський користується великою пошаною, так? До нього, з яким би питанням не підійшов, він завжди дасть якусь позитивну, принаймні, намагається відповідь. Що відбувається в Україні? От конкретний приклад, так, це сталося, скажімо так, із знайомим. Бачить, в жінки крадуть сумку, злочинець тікає, жінка просить в міліціонерів, які поблизу стоять, допомогти. Вони кажуть, я перепрошую, ми перепрошуємо, але це вже не наша територія. Ми за цей відділок не відповідаємо. Як в цьому плані бути? Якраз цей проєкт, що я говорив, так, який називається «Лоцман». «Лоцман», якщо його розшифрувати, називається «Львівський оперативний центр миттєвого адміністрування нарядами міліції». Дасть можливість оперативно реагувати незалежно, який би це працівник міліції не був. І яка місцевість? Незалежно. Ми поговоримо про Львів. Так. Тому що далі ми плануємо розвивати і так само в великих містах Львівщини також впроваджувати цю систему. Тому такий фактор людський, хочу не хочу, він його не буде, тому що воно буде настільки механізовано, що над цим працівником буде здійснюватися контроль. І він не може сказати ні. Він отримає наказ зробити це. Головне, щоб він дорожив цим місцем, щоб в нього мотивація була. Ну, щоб була мотивація, треба створити умови і жорсткий контроль. Угу. Поліцейські відділки прозорі, на ваш погляд? Нормально. Позитивно. Позитивно ставитися. Більше того, міське управління, яке будується на Старицькій біля автовокзалу, передбачено в проєкті якраз це і скляна будівля. Ну, я маю на увазі, не тільки вона, а, наприклад, звичайні райвідділки. Чому би і ні? Чому би і ні? Сихівський райвідділ в нашому Львові прозорий, є прикладом. Так. В українських правоохоронців взагалі існує таке поняття, як працювати за гарячими слідами. Тобто, десь в Європі там постійно, от ми бачимо, одна машина поліцейська доганяє іншу, скажімо, зловмисників, так? А в нас, я, наприклад, цього або не бачу, або не пам'ятаю. Тобто в нас такого враження, от такого не існує, так? Десь прийшли, заяву десь там написали, вона десь там лежить роками і забули про неї. От саме з гарячими слідами. Існує таке поняття, як шукати злочинців? Звичайно, по гарячим слідам є. Гарячі сліди – це є до доби. Розкриття злочинів по гарячим слідам – до доби часу. Звичайно, що воно є. Щоб більш конкретно говорити про таку річ, я пропоную запросити вас в міліцейську машину. О. І попрацювати спільно для того, щоб побачити живу, да. Супер. Мати живу картину. Все, я вас ловлю на краще вживу це зробити, ніж довго розказувати, як це відбувається. Супер, домовились.
Давайте тепер трохи по Львівщині. Скільки злочинів зафіксовано з початку року? Скільки розкрито? Яким чином вони розкриваються? Вистачає у нас правоохоронців? Не вистачає? Ви знаєте, питання розкриття злочинів зараз стало, оцей відсоток розкриття злочинів, з яким ми боролися в радянські часи, який доходив до 89%, ніде такого в світі немає. Ми мали надумані показники, які абсолютно не відповідають дійсності. Абсолютно не відповідають дійсності. Тому зараз, в першу чергу, ми ставимо оцей момент реагування і відношення працівника міліції до людини. Якщо він спочатку, з самого початку, зробить всю свою роботу, передбачену нормативними актами, автоматично розкриття злочинів буде. Плюс використання техніків і баз даних. Тобто ми зафіксували докази, поклали їх в базу даних, а пізніше оперативники працюють з тими базами даних для того, щоб робити різні порівняння. Зараз не можна розкрити злочин, застосовуючи фізичну силу. Ну, скарги на такі речі моментально робляться, як самими потерпілими, так і в прокуратурі. І тому працівник міліції сьогодні боїться лишній раз застосувати фізичну силу, тим більше незаконно. Він 10 разів думає. Хоча в деяких випадках людина, так, яка скоїла, наприклад, злочин, яка так знає, що він свідомо це зробив, може свідомо поскаржитися на працівника міліції, як в прокуратуру, як і на гарячу лінію. І по цьому факту відкривається кримінальне провадження. Незалежно від того, був факт чи не був. І робиться перевірка. І вже працівник міліції попадає під певний прес, тому що він ходить на допити, його допитують, робить очні ставки і так далі. І як ви думаєте, якщо чи упереджене ставлення буде того працівника міліції? Ми не говоримо зараз, він правий, не правий. Він вже є потенційним порушником. І це ментально досить сильно давить. Але це такі сьогодні правила, це такі прикладні працівники, але ми працюємо над тим. А багато людей звертаються на, скажімо, якісь, можливо, неправомірні нібито дії правоохоронців? Є такі випадки, всі вони кидається, як говорю, в єдиний реєстр до того провадження, і по ним проводиться досліджуюча перевірка. Але є факти дуже багато, коли... Спростовують? Ні, звичайно, спростовують. Я кажу, є факти, коли це люди свідомо для того, щоб себе обілити, очерняють працівників. Знову ж таки, по саме злочинах на Львівщині, які найчастіше відбуваються, так, від чого найбільше остерігатися львів'янам, мешканцям Львівщини, скільки їх взагалі є? Отут я би хотів детально зупинитися. Будь ласка. В середньому на Львівщині ми реєструємо порядка 500-600 звернень мешканців в добу. З цієї кількості приблизно 100 – це є злочини, це є кримінальне провадження, де ми починаємо перевірку. Що нас найбільше турбує? Що мешканців найбільше турбує? Звичайно, це крадіжки. Крадіжок в середньому це 70%. Ви говорите про крадіжки в квартирах, на вулиці? Я спочатку говорю про всі крадіжки, а хочу з них виділити окремо. Так. Тобто 70 в середньому відсотків щоденно це є крадіжки. З них це є квартирні крадіжки, і ми окремо фіксуємо крадіжки з автотранспорту. Так. Квартирних крадіжок в середньому буває в добу по Львівщині десь від 3 до 8, ну, до 10, скажімо так. Як саме відбувається квартирні крадіжки? Тут я, можливо, би хотів застерегти наших мешканців. Бо зараз вони трохи збільшуються, бо люди виїхали за кордон, бо відпочивають, ми правильно? Ми поки що не маємо такого явно. Тоді ж теж виїжджають за кордон, там де більше людей. Так, тоді застерігайте. Застерігаю. Яким чином у нас найбільше скоюються крадіжки? В першу чергу це перший поверх через вікно. Через квартирку? Як правило, ні. Це не квартирка, це пластикові вікна, які напрочуд дуже легко відчиняються. Нічого собі. Так. Навіть якщо вони зачинені, так, дуже пластикові вікна щільно, досить легко чинити. Тому я би рекомендував мешканцям, які живуть на першому поверсі, встановити металеві грати. Це перше. Так. Другий спосіб квартирних крадіжок – це злом серцевини замка. Оті дешеві замки не дуже легко зламується, і тоді злодій вставляє серцевину, і відповідно дуже легко зайти в квартиру без шуму. Способів зламу серцевини є дуже багато. Буває, що і вкручується там шуруп, і вона витягується, зламається. Буває, що б'ється. Ну, це різні способи, але не ставте дешевих замків, тому що їх дуже легко скрити, і не факт, що ваші сусіди повідомлять. А ще краще дійсно мати хороші відносини з сусідами, що якщо сусіди почують шум, зразу дзвонять 102. Також добрим способом є постановлення квартири на сигналізацію. Є як Державна служба охорони, так і приватні, яка має зобов'язання дуже швидко виїхати, там до 3 хвилин реагувати, так і приватні служби охорони, які також конкурують з Державною службою охорони. Державна служба охорони не оплачується? Оплачується. Клієнтом. Звичайно, оплачується, але має єдиний плюс.
Можливо, найбільш. Скажіть. Вона озброєна. Вона має табельну вогнепальну зброю. А приватники не озброєні? Приватники не озброєні. А чим, з балончиками і за дубинками бігають? Вони ще можуть мати пристрій на відстріл гумовими кулями, тобто резиновий пістолет або газовий пістолет. Зрозуміло. Яка ситуація сьогодні з хабарництвом? Чи воно існує в правоохоронних органах чи ні? Бо пам'ятаємо, є така інформація, так, що свого часу в Державтоінспекторів існувала така річ, як 300-400 доларів так за добу треба зібрати десь, віддати керівництву. Яка ситуація сьогодні? Я не говорю, це було багато років тому. У мене зразу зустрічне питання. Будь ласка. Чи є зафіксовані речі? Хто зараз захоче дати хабара працівнику міліції? Я не знаю, питаюсь. Зараз працівник міліції буде боятися взяти хабара після тих подій, які є. Буде досить довго думати, а чи варто це робити. До речі, про події, які ви згадали, так, революційний період, правоохоронці відверто відвернулися від громадян. Керівники забороняли правоохоронцям їхати захищати, знову ж таки, мешканців до Києва, так. Правоохоронців не було видно у Львові абсолютно, 102 не відповідало. Трошечки, чи зробили вже висновки, скажімо так, правоохоронні органи після цих подій? Оскільки я, можливо, не хочу хвалитися, але я був учасником тих подій. Тобто так. Я був вимушений бути в тій ситуації, така, яка була. Ми були знаходилися в Тунішніву в будівлі головного управління, і відповідно, я ж до самого ранку ніхто нікуди не йшов. Всі події до і після можу озвучити безпосередньо за своїх уст, як був учасником події. Звичайно, та ситуація, яка була на Майдані, мала відгук і на Львівщині. Недовольство правоохоронною системою в Києві так само було відображено недовольство правоохоронної системи до Львівщини. Хоча львівська міліція не забороняла проводити мітинг на нашому львівському майдані. Перешкоджань не було. Наскільки я знаю, були деякі випадки по транспорту. Де... Так, але 102 не відповідало, правоохоронців на вулиці не було. Ми ще не дійшли до тої нічні. Я хочу сказати до. Але мусимо дуже швидко, бо вже завершуємо. 102 відповідало. 102 перестало відповідати тільки 18-го в ніч. Так. Коли наші мешканці розгромили міське управління міліції. Яка ситуація зараз з відгуками? Мушу сказати, відновили що за трохи? Добу ми відновили 102, за добу. Воно приїхало в інше приміщення, не буду казати секрет куди. Та. Мушу сказати відверто, що працівники міліції сиділи на 102, боялися говорити, що вони міліція. Боялися. Правоохоронці боялися взагалі ходити вулицею. Боялися. Було гнів народу. Абсолютно. Ну що тебе б'є свій власний народ? Угу. Ти нікому не потрібен. Ти будеш його боятися? Ну пес, якого вдарили палкою. Ну бо народ спочатку вдарили першим. Ну Львові не били. Ну Львові не били. Бачите? Ми просто відтримали оцей відгук київський. Чи відновили відділки? Чи скільки зброї ще не повернуто? Ну не повернуто 780 одиниць. Так? Практично чого саме? Ну це і пістолети, і автомат, це табельна зброя. Практично одну третину ми повернули вже. Угу. Так. В якому стані відділки? Бо я дивлюся так, от Мартовича, так збоку проходжу, там десь побито, всередину. Відділки в жахливому стані? В жахливому. Звичайно. П'ятеро відділків в міліції, крім Сихівського. Також міське управління, також обласне управління, які були об'єктом атак, дійсно було знищено. Ми відновили частково роботу, це в першу чергу роботу чергова частина. Тобто люди приходять на роботу. Правда, в них немає умов таких робот, які вони були. Людей навіть форма немає, вона була знищена. Ну, в Галицькому райвідділі не було жодного комп'ютера, який би залишився цілим. Жодного. Угу. Так само всі меблі. Тобто, поки що фінансова держава фінансування немає, ми працюємо в тих умовах, які є. Десь допомагають люди. Наприклад, Нацбанк нам пропонує дати комп'ютери. Десь якісь інші банки давали, друзі давали техніку. Тобто, в тих умовах, які можливо, ми зараз є. Але то, до чого ми прагнемо, я би хотів перше сказати, так. Це якраз побудова нового міського управління. Угу. Впровадження цього лоцмана. До речі, знов хочу забігти вперед. Ближчим часом ми вас знов запрошуємо на відкриття цього лоцмана, тому що він вже наказ підписаний про відкриття. Ми вас знов здивуємо позитивними речами. Ну, ми сподіваємося, що в майбутньому, все-таки, коли підходиш до міліції, вона буде тебе дійсно захищати і охороняти, а не... Я перепрошую те, що було на Інститутській, на Грушевської і так далі. Тобто. Без сумніву, ми до цього прагнемо. Так, я вам дякую за цікавлену розмову. Юрій Гладун був з нами, начальник штабу головного управління Міністерства внутрішніх справ України у Львівській області. Я, Віталій Ковалик, кажу вам на все добре.